У понеділок розпочалася реєстрація кандидатів у депутати та на мерське крісло. У Дніпропетровську цілий тиждень чули про зустрічі із трудовими колективами, вітання ветеранів, ремонт вулиць та проспектів. Потенційні кандидати зі шкіри лізуть, аби сподобатися виборцям. Навіть ініціювали здешевшення проїзду у маршрутках аж до 4 гривень. Та на реєстрацію до виборчих комісій не поспішають. Чому? Дивіться у наступному сюжеті. Зустрічі із трудовими колективами, вітання ветеранів та відкриття дитмайданчиків. Місцева передвиборча кампанія у Дніпропетровську у самому розпалі. Та от чомусь кандидати у депутати на реєстрацію не поспішають. У міській виборчій комісії списки і досі порожні. Ніхто не зареєструвався, із-за чого? Не було у нас відкритий счет. По яким-то причинам там казначействі задержувався цей питання. В обласній зареєструвалися лише кілька партій. Павло Шандиба, голова обласної виборчої комісії, пов'язує це із нововведеннями цьогорічної передвиборчої кампанії. На відміну від минулих виборів, які були в 10-му році, наприклад, тоді було в бюлетені у нас 39 партій, а зараз тільки 8. Є нове щодо реєстрації цих відкритих списків, а саме наявність грошової застави немаленької для партії. Ну, може, саме тому зараз ми маємо менше повідомлень бажаючих. Згідно із новим законом України про вибори, сума застави для кандидатів у депутати міськради складає близько 40 тисяч гривень. В обласну раду – майже 127 тисяч. Крім того, висунення кандидатів відбувається виключно від партій. Мерів великих міст обиратимуть у два тури. Квоту для жінок у виборчих списках підвищили до 30%. Прохідний бар'єр для партій підвищили до 5%. А також з'явиться можливість відгуку депутатів, що провинилися. Утім, штучне затягування реєстрації пов'язано із іншим, вважають громадські активісти і звертають увагу на кількість зовнішньої політичної реклами. Згідно з законом України про місцеві вибори, вся агітація має проводитися з виборчих фондів. Тому партії максимально відтягують процес своєї реєстрації до 30 вересня, щоб весь цей час, починаючи з серпня, серпень, вересень, два місяці, здійснювати вплив на виборців поза межами виборчих фондів. Зазвичай явка на ділянки на місцевих виборах традиційно нижча, аніж на загальнодержавних, додає політолог Дмитро Колісник. Саме тому потенційні політігроки сконцентрувалися на тому, щоб активізувати електорат. Всі політичні сили, і навіть якщо брати на індивідуальному рівні, зараз залучені до передвиборчої боротьби, і це цілком природній для української політики, на жаль, стан, коли в руслі цих перегонів забувається про реальні потреби. Основними претендентами на мерське крісло політологи називають Олександра Вілкула, Загіда Краснова, Бориса Філатова та Максима Курячого. Бажання поборотися за пост мера цього тижня висловили і Вадим Шибанов, майдановець Віктор Романенко та командир розвідгрупи Юрій Помазан. Втім, про те, що депутати абсолютно забули про нагальні потреби міста, вкотре засвідчила і сесія міськради. Та сама, 67-ма, яку два тижні тому увимушено перенесли через відсутність кворуму. Цього разу також не склалося. Бюджетне питання стало каменем спотикання, і пленарне засідання знову перенесли. Я ставлю на голосування пункт 1.2 і 1.3 проєктів рішень. Доопрацювати на протязі неділі. Перенесення на потім, питання, які слід вирішувати іще вчора, лише підкреслює небажання депутатів працювати на користь місту, каже Владислав Романов. Народні обранці наповну живуть лише майбутніми виборами. Політолог назвав таку ситуацію управлінським колапсом. Це штучна ситуація і створена з моєї точки зору для того, щоб встигнути розподілити, роздерибанити останні фінансові і матеріальні ресурси, які в розпорядженні міста, тому що, власне, тиснуть вибори. Демонстрація того, що їм нема що запропонувати людям. Утім, вибори завжди були складним процесом. І неважливо, коли це відбувається зараз чи 100 років тому, констатує історик Валентина Лазебник. Перед Першою мировою війною тільки 0,5% населення Екатеринослава мали збирательні права. Ми вже з 30-х років починає. Таке збирательне право стало всеобщим. Городського голову раніше збирали уже ізбраний новий гласний, ну, або депутати на своєму собранні. А сьогодні от городський голова, да, збирається вже всіми жителями, маючими збирательне право.
У катеринославській історії існують постаті, які багато зробили для розвитку нашого міста. Один із них – міський голова Катеринослава Олександр Толстиков, градоначальник із кращого купецького складу. Його потомки, як з'ясувалося, корінні мешканці сучасного Дніпропетровська – Володимир Іванович Сухомлин, правнук катеринославського мера Олександра Толстикова. Про свого прадіда дізнався лише 10 років тому, виключно із наукових праць дніпропетровського історика Валентини Лазебник. Ми совершенно этого не знали. Ну, во времена 30-х годов, 20-х, это было просто рискованно говорить о том, что у тебя предки из купцов. Поэтому все это скрывалось. Архив не сохранился, ничего не было. Мама моя участник войны, она никак не могла иначе поступить. Поэтому это было просто открытие для нас. Одна із заслуг Олександра Толстикова – будівництво, а потім і отримання першого у Катеринославі комерційного училища. Зараз це будівля обласної ради. Купець вкладав у неї свої кошти та закликав це робити інших. При Толстикові місто стрімко розвивалося, а бюджет виріс у 3 рази. Коли в початку 19 віка люди не хотіли йти на ту должність, тому що це дуже хлопотно і маленьке жалування, з чого жити. Після 19 віка ми бачимо людей, які дійсно боліли свій рідний город і прикладували всі свої усилля. І до останнього дня своєї житті, як Олександр Яковлевич, служили своєму городу. Без інтриг передвиборної боротьби кляуз та політичних підніжок не обходилося ще за часів Катеринослава. Імена усіх міських голів – наша спільна історія. Хтось у ній наслідив, а хтось лишив по собі значний слід. Як науку для нащадків. Тетяна Зайць, Олександр Лаур та Євген Дрозд. Деталі підсумка.